Доброго вечора. Сьогодні в анонсі написав, що будемо говорити про події в Києві і поставив три крапки. Тобто це означає, що після подій, після аналізу будемо говорити і про те, що треба робити далі. Чекаю, поки додаються люди, щоб мене було чути. Так, бачу, глядачі є. Ще раз вас всіх вітаю. Отже, щодо подій у Києві, якщо дозволите, декілька слів, що передувало цьому. Ми з хлопцями вже давно намагаємось донести до всіх, хто нас чує, що якщо ми з вами реально розуміємо, що нашу країну треба рятувати, то зробити це треба всім разом і обов'язково рятувати нашу з вами країну треба до виборів. Тому що після виборів це буде зробити набагато важче. Ми з вами впродовж всього цього часу обговорили щодо різних стратегій, обговорювали. І такі стратегії, як створення національної української армії або створення сил оборони України, як найбільш ефективні сили, які можуть противоставити тому, що ми навіть бачили з вами в неділю перед, на Майдані Незалежності біля стели, це дуже є актуально, і ми ніколи не говорили, що цього не треба робити, або це буде неефективно. Єдине, на чому ми акцентували увагу, це те, що для цього потрібно дуже багато часу. Ми з вами, я думаю, ви теж бачили заяву Яроша, в якій герой Майдану, правий сектор, Ярош зробив таку заяву, що він буде відкликати свої два батальйони з передової добровольців, 5-й і 8-й, і на базі цих добробатів буде створювати територіальні сили оборони у всіх областях, а виконувати вони будуть одну функцію. Вони будуть допомагати владі боротися із будь-якими проявами повстань. Тобто, вони стверджують, що все, що відбувається в країні не на користь або проти влади, це є російська якась там спроба реабілітації чи якогось реваншу. Тобто ми розуміємо, що вже сьогодні ми будемо боротися тільки не тільки з космонавтами, а щодо цих силових структур, які намагаються створити громадські організації, їм буде протидіяти влада вже у вигляді своїх частних армій, таких як ви бачили, проходили на мирній ході по Хрещатику після вчора. Ми говорили, що перемогти цю злочинну систему можна тільки тоді, коли до справи візьмуться мільйони людей, простих людей, а не декілька тисяч армій, тому що це може призвести до громадянської війни. І виявляється, що досить ми були праві, бо вони готові знищити нашу країну в будь-який спосіб, і заява Яроша лишній раз про це доказує. Тепер конкретніше щодо подій, що були в Києві. Мені дуже сподобався коментар під моїм анонсом сьогоднішнім. Жіночка Євгенія написала, я вам зачитаю, з вашого дозволу, якби, ну, невеличке до нас зауваження. Євгенія Сібиряк. Хлопці тячівці, ви молодці, справжні я вами пишаюся, це можна упустити. І головне, тільки не ображайтеся, будь ласка, але ці перманентні акції протесту вже стають анекдотичними. Ну не можна так дискредитувати себе з кожним разом. Я поки що на цьому зупинюся, тут є далі, але це дуже актуально. Про анекдотичність акцій протесту і не можна так дискредитувати себе з кожним разом. Я так розумію, що пані Євгенія зробила це якби зауваження нам. Дивіться щодо дискредитації нас самих. Що ми робили на Майдані? Ми за дві неділі до того, як у прямому ефірі Дмитро Гутман, Дмитра Гутмана, Артем Семенихін і деякі представники регіонів сказали, що через 14 днів на Покрові перед Верховною на Майдані Незалежності біля стели буде проходити акція
як вони сподівалися, переросте в третій Майдан, який буде мати вирішальні наслідки для України. Ми тоді говорили, що добре, поки у нас є цих 14 днів, обов'язково треба належним чином підготуватися, бо вони закликають всіх небайдужих громадян України, а ми саме такими себе і вважаємо, то ми дуже сильно наполягали до того часу виробити стратегію, зібрати всіх, хто теж вважає себе небайдужим патріотом, і щоб вони сіли разом за один стіл і домовилися про те, що вони будуть робити, як будуть робити. Ми, більше того, навіть їздили до Києва, розмовляли з людьми, які є лідерами громадської думки. І зараз я буду читати про це в другій частині цього коментаря, але насчет дискредитації себе на протестних акціях. Ви знаєте чудово, що ні Артем Семенихін, ні хто інший не хотіли сідати за цей круглий стіл. Більше того, Артем Семенихін завчасно, десь за 10 днів до цього, озвучив 24 вимоги і зробив таку заяву, що в нього є підозра, що його можуть заарештувати, і у такому випадку, якщо це станеться, то керувати цією акцією замість нього буде його заступник. Тобто він зробив такий посил для всіх, що ви то долучайтеся, але в нас вимоги вже сформовані, керівництво вже сформовано, просто долучайтеся. Ми не горді, так як нам дехто говорив біля стели безпосередньо в неділю, коли ми не хотіли вийти на сцену. Ми приїхали. Приїхали ми, як ми говорили, не на заклик Артема, а на заклик тих хлопців, які писали у коментарях під нашими стрімами, просили нас під'їхати, підтримати їх, бо в них є розуміння, що треба робити. Вони спробують зацепитися, встановити намети і, можливо, тоді будуть розвивати подальші дії. Ми обіцяли, що ми приїдемо, ми приїхали. Дивіться тепер конкретно про той день. Ми брали участь упродовж останніх років у багатьох протестних акціях. Ця акція була найгірше організованою, тобто вона була ніякою. Коли нам говорили, що треба брати все в свої руки, люди підходили до нас, дуже багато людей, і казали, що ви були праві, хлопці, Артем Семенихін балабол. Я буду говорити правду, бо це, що було в неділю, це вже історія, і її треба аналізувати, щоб більше не повторяти цих помилок. Ми тоді відразу вже намагалися, не просто намагалися, я зразу вже зупиняв цих людей і говорив: Артем Семенихін не балабол, він лідер, він стоїть на стелі, на сцені, і він має план, біля нього є хлопці. Ми сюди приїхали виконувати цей план, і доки це все не закінчиться, ми жодним чином не будемо про нього говорити жодного поганого слова. Я то точно своїми хлопцями, своїми друзями, і дуже просив їх цього не робити. Тому що, якщо би я вийшов, до прикладу, на стелу, як вони цього просили, закликати з ними людей, я не маючи інформації, який в нього план, я не міг, і брати в свої руки, у наші руки, ситуацію теж не міг, не мав права, бо це би було провокацією з нашої сторони. Так що ми все зробили правильно. Акція не вдалася, вона була провальна. Скажу іншими словами, якщо в нас до Нового року, до прикладу, є декілька ракет, таких, знаєте, не то що сигнальних, рятувальних, до прикладу, 4, то ми одну, а можливо і дві, розходували. І розходували безрезультативно. Артем Семенихін є баран, тупий баран, або він є свідомий провокатор, любиться йому це чи не любить. Сьогодні я це вже буду говорити. І не говоріть мені, що ми когось роз'єднуємо. Ми були там, що могли, те зробили. До прикладу, вечором, коли не зрозуміло з яких причин, уже обговоривши ситуацію, в другий раз намагалися розкласти цю палатку, миттєво виросли два працівники правоохоронних органів, як гриби, такі, якби вони там сиділи, тільки просто-напросто зняли з себе невидимі плащі, і почалися сутички. Виглядало це дуже як спланована провокаційна акція, як на мене, не стверджую, але так виглядало. І відразу з'явилося дуже багато космонавтів-беркутів, і вони готові були на зачистку. Я не буду стверджувати, чи вони би це зробили, чи ні. На той момент найефективнішим було, як на нас, це включитися в стрім і знімати це, показати всім людям, тому що будь-які незаконні дії вони люблять робити так, щоб це ніхто не бачив.
Ну, я не знаю, у мене особисто на моєму стрімі, дякуючи вам, дуже дякую, що ви поширювали, дивилися, включалися. Перегляди онлайн росли там посекундно, і коли перевалило за 1000, вони отримали команду, можливо тому, можливо не тому, але вони отримали команду і вони забралися із-під стели. Цей стрім передивилося на сьогоднішній день більше 350 тисяч. Якщо б вони пішли на зачистку, то я думаю, було б і мільйон. І можливо, хоча б в такий спосіб ми в якимось чином допомогли тому, що там було. Дивіться, що робити далі. Я буду читати другу частину, бо там є запитання дуже актуальне. Тобто ми себе не дискредитували, як пише пані Євгенія. Ми виконали свою обіцянку, ми зустрілися з людьми. Для себе я вже говорив у стрімі. Ми провели дуже корисну поїздку. Дуже багато людей обмінялося з нами телефонами, думками. І вони так прямо і заявили. Ми приїхали, більшість із них, які з нами розмовляли, ми приїхали сюди, тому що знали, що будете тут ви. І ми сподіваємося і будемо вам допомагати у майбутньому, що будете говорити, ну, які у вас будуть дії. Читаю далі. Візьміть за правило ташбаєвський алгоритм «Ідея, організація, дія». Перше і третє у вас є, а от другого ну нема і все. Якщо не буде залізної організованості і дисципліни, все піде на пшик, як було до цього часу. Дуже слушне зауваження про ідею, алгоритм і дію. Дивіться, піде на пшик, якщо не буде організовано. Саме тому ми і говорили про організацію. Саме тому до цього все йшло на пшик уже впродовж 27 років. Тому що організації, а ми впродовж цих двох неділь переконалися в цьому, бачать себе наймудріших і путають дві прості речі. От вам би дуже добре зайти у Вікіпедію і подивитися значення двох слів – об'єднання і приєднання. З ким ми не говоримо, всі говорять, ви класні, ви щирі, ви сміливі, ви рішучі, приєднуйтесь до нас. Бо ви говорите за об'єднання, тож приєднуйтесь до нас. Тобто то, що ми говорили. Ніхто не хоче об'єднуватися, всі хочуть нас з вами тут, ті, що на нас дивляться, і нам вірять, всі хочуть нас роз'єднати і приєднати до себе. Тому що вони всі впевнені, що вони наймудріші, їхня стратегія найефективніша і програма, і вони точно знають, що вони переможуть. Тут дуже буде доречно відповісти ще на декілька коментарів, які мені пишуть. Ти, Іване, не рішучий, бо ти пишеш, як часто говориш, якщо, і я думаю. Дивіться, якщо хтось вам говорить, що точно знає, що буде завтра, що він точно вас поведе і точно переможе, то ця людина вам бреше. Так само, як брехали 27 років до цього. То, що буде завтра, не знає ніхто. І тому саме, щоб не брехати, то ми, аналізуючи все, що пережили самі, і аналізуємо те, де допускалися помилок інші, говоримо, що на нашу думку було би ефективним зробити так, і якщо все буде добре, то ми переможемо. Я і надалі так буду говорити, подобається комусь чи не подобається, це не рішучість. Про свою рішучість ми показуємо діями, а не словами. Тепер дивіться далі. Хлопці мені підказують. Тепер дивіться надалі щодо організації. Ми зрозуміли одне. Лідери, не сядуть вони за той стіл, вони хочуть за нього сісти, вони готові з нами розмовляти, але не при відкритих камерах. Не хочуть, не мусять, ми про це вже говорили. І ми говорили вам, що дивіться, не переживайте, якщо вони не погодяться, це не буде означати, що ми програли. Тому що вони, коли просять нас, пропонують нам долучитися до них, то їм не потрібні тячівці самі хлопці, там 20 чи 30, чи там два брати, чи скільки нас є. Їм потрібно,
всі ви, які нас підтримують, які нас дивляться, які нас поширюють, тому що, ну, через нас вони можуть заволодіти там вашою прихильністю. Я думаю, що вони на це не заслуговують. І нам із вами просто-напросто треба продовжувати робити те, що ми почали. Організації, як пише пані Євгенія, так, це те, що у нас хромає. У нас є ідея і у нас є дія. Тут нам найлегше. А от організація, ми вже говорили про групи, ми будемо організовувати себе, ми багато зробили поїздок і будемо продовжувати це робити. Я вже казав, дуже багато з ким обмінялися думками, телефонами, дуже багато людей, яких ми до цього часу знали тільки із етерів. До прикладу, я думав, що Ігор Громов, стрімер, це людина, яка, ну, він мені не подобався. Я думав, що він залежний там від якихось сил, але дуже було приємно вражений, що це людина суперова, патріот, рішучий, молодець. І багато таких людей ми побачили тепер у Києві. Все у нас вийде, все ми робимо правильно. І я говорю, індикатором того, повторюся, що ми робимо, є перегляди і є поширення, і ваша прихильність. Що ще хотілося сказати? Я хочу сказати всім прихильникам Артема, якщо ви його поважаєте, от бачу, дивиться на мене Сергій Кириченко, я, Сергію, друже, бачу тебе, не сердіться, скажіть Артемові, нехай не буде балаболом. Я не міг йому говорити цього тоді, але тепер не можу йому цього не сказати. Треба дуже твердо все планувати. Вони виглядали там як діти, вони не знали, що робити, вони бігали як в пісочниці. А за цим стоять живі люди. І слава Богу, що все закінчилося тільки цим. Щодо нашої дискредитації, повторюся, ми не закликали. Сьогодні мені дзвонила одна жіночка, на Майдан ми не закликали, ми поїхали підтримати людей, ми свою функцію там виконали. Далі, дякую, Сергій, за класи. Далі все залежить, друзі, від вас. Тому включайтеся в роботу. Ми по дорозі заїжджали в Житомир, заїжджали в інші місця, зустрічалися з нормальними, дуже нормальними людьми, і все буде добре. Будеш розмовляти? Доброго вечора, друзі. Хочу від себе договорити, що Іван ще там не сказав, на рахунок хлопців, з якими ми зустрілися на Майдані. Це був дійсно Ігор Громов, настоящий хлопець, патріот, щирий і рішучий. Таким самим там виявився Олександр з Херсона. От з такими хлопцями я вже тепер після цих всіх наших подій, після цих наших всіх поїздок, на 1000% переконаний, я буду говорити трохи інакше, як Іван говорить. Політикам я вже точно що не вірю. Зробивши висновок із цих всіх поїздок, я розумію, що от державу будуть міняти от чисто такі хлопці. Їх є дуже багато і у Львові, і у Харкові, і всюди, по всій Україні. І тільки з ними в регіонах, так як ми і говорили про наш план, от тільки так ми будемо могти щось змінити в цій державі. Інакшого виходу у нас нема. Надіятися на політиків, чекати від них щось, виборів, що вони підуть балотуватися, або ще щось, якісь відмазки. Принаймні, хоча б, якщо вони не хотіли з нами зустрічатися, або не хотіли десь щось спростувати це все, то вони могли вийти і сказати чисто по-мужськи, по-людськи от свою позицію. Вони цього не зробили. За винятком хочу сказати Семена Семенченка. З Семеном ми зустрічалися 3 або 4 рази, ми його прекрасно розуміємо його позицію. От єдина людина, котра поговорила з нами і повністю спростувала то все, що чому він на теперішній час не видить себе у, ну, то, та, в тій, брати на себе відповідальність тої посади.
Інші, я просто не розумію от цих усіх лідерів, цих усіх політиків після того всього, як вся Україна кричить, хлопці, об'єднуйтеся, відмовчуватися, сидіти. Я обратно ж говорю так, як говорив Іван. Ми це мовчали до 14 числа. Судячи по тому всьому, що ми пройшли, сьогодні треба казати правду в очі. І знову ж таки, я говорю, що обов'язково з цими хлопцями, дійсно патріотами, мужніми людьми, які дійсно борються кожен в своїх регіонах до теперішнього часу, і розуміючи, що в одинці вони не зможуть перемогти цю владу, не зможуть перемогти на місцях ні того суддю, ні того прокурора, тільки наше об'єднання з ними буде гарантом того, що ми переможемо. Все, дякую. Добре, друзі, ще декілька слів. Брат каже, хлопці, а є багато, дуже багато жінок. І в тому плану, по тому плану, якому ми будемо з вами рухатися, нам потрібні всі. І жінки, я бачив тепер біля стели, стояли у перших рядах. Не так, як коли ми були, стояли ззаді, прикривали нас, допомагали. А тепер стояли у перших рядах, бо не було кому. І зцепилися з тими космонавтами, готові були на все, молодці. У нас в Україні дуже відважні жінки, і все в нас вийде. Можливо, ви, вас складеться враження, що ми там трошки розгневовані, або то. Ні, це все добре, що відбулося. Повторюся, все в нас іде за планом, ми будемо самоорганізовуватися. Ми, коли я говорив перед поїздкою в Київ у спільному етері з Рустамом, ми говорили, що якщо нам вдасться створити такі організації, групи районні по всій Україні, все буде дуже просто. Ми в один час вийдемо всі, до прикладу, там 7 година вечора під районні адміністрації, тільки для одного, перший раз, для того, щоб включити стрім, показати всім, що і в цьому районі є така організація. Саме головне, щоб ми чули один одного. І після цього ми ж не пропонуємо вам ходити так, як коли ми ходили, до прикладу, на мирних маршах, що збирається стільки-то, стільки тисяч у Києві, і всі решта будуть ходити з прапорами там по обласних центрах. Ні, ми один раз зберемося для флешмобу показати, що ми є. В слідуючий раз ми будемо збиратися не для ходіння з прапорами, а ми будемо діяти. Ну, діяти в такий спосіб, який буде нести за собою адміністративну відповідальність. Можливо, хтось із нас буде діяти і в такий спосіб, який буде нести за собою і кримінальну відповідальність. Ми точно, що будемо порушувати порядок, але не будемо наражати себе на космонавтів, на снайперів. Ми будемо діяти у своїх містах, бо запевняю вас у Тячеві, коли ми через 2 години дали можливість правоохоронцям загасити цей вогонь, то до нас, коли ми вже звідти відійшли, приєднувалося стільки багато людей, які почули про це, які дивилися по це по стрімах, що ми вже тоді могли з Тячева зробити, я не знаю, що нас могло стати через годину-дві після того уже 500-600 чоловік і доростало би до дуже великого повстання. Але ми розуміли, що цього тоді робити не треба, ми не дурні, нам допомагає Бог, вони готують нам різні каверзи, ви бачили, що на другий день відбувалося в Ужгороді, і не переживайте. Ми дійсно, нас дуже багато. Ми тому і ніколи в своїх стрімах не говоримо про те, як важко жити. Тому що, можливо, ви навіть не можливо, а точно, що ви знаєте про це краще. Наприклад, якщо мені треба якусь довідку, чи там я йду в лікарню, то мені набагато легше, ніж вам. Бо нас знають, ну і скажу відверто, ну, можливо, поважають, можливо, бояться. Це без різниці, це залежності від людини. Але як ви ходите для того, щоб забрати собі паспорт, чи як вам треба там якусь довідку зробити, чи виходити субсидію, ви знаєте краще. Держава зробила нас із вами свідомо всіма злочинцями. І лікар зобов'язаний взяти тих 100 гривень, бо інакше він не проживе. І підприємець змушений приховати деяких, ну, робочих, бо інакше він не сплатить податки і нічого не заробить. До речі, була інформація нещодавно, що в нас на Тячівщині є перевіряючі, які перевіряють на наявність незареєстрованої найманої сили.
Ми, коли це почули, шукали їх 2 години. І їхнє щастя, що ми їх не знайшли. Вони би влетіли. Знаєте, є така пісня «Пливе ка че по тисині». От вони би плили, ця тиса, ця річка, пропливає біля нас за 200 метрів. От вони би їхали в обласний центр по цій річці на не дуже сильно накачаних автомобільних камерах. Це ми вас запевняємо і попереджаємо їх. 100 тисяч за неоформлену одну людину, я би дуже хотів, щоб вони написали в тому місці, де я проживаю, такий акт. От із них все і почнеться. Так що, якщо вони дивляться, то нехай дуже добре думають. Нехай йдуть і Гройсманові там перевіряють фірми, або хто це придумав. Тому, дивіться, ми давно цього не робили. Ми робили на місцях акції, там, боролися з корупцією впродовж 3 років. Коли ми повернулися з Києва, ми розуміли, що нам цього не треба, бо через 2-3 такі акції, а ми завжди діємо рішучі, нам приготують якусь засідку і нас точно упакують. А ви самі писали нам, що ми самі собі вже не належимо, на нас є надія на більш якісь рішучі дії. І проживши весь цей період, і в тому числі ці останні 14 днів, ми розуміємо, що треба на себе брати таку відповідальність. Дуже багато людей біля стели просило нас, хлопці, виходьте на стелу, беріть все в свої руки. Не можемо. І не тому, що будемо виглядати в очах Артема Семенихіна. Сподіваюся, що ми з ним вип'ємо ще й по 100 грам. Але він нехай не буде малою дитиною, нехай не обіжається і нехай буде таким впертим. Бо від нього теж дуже багато що залежить. І, можливо, ми вип'ємо тих 100 грам у нас на Закарпатті або в нього в Конотопі. Готові навіть будемо поїхати його підтримати. Ну, нехай не буде таким впертим, ще раз говорю. Якщо його просять, поясни, що ти хочеш, то поясни. І тоді люди тебе почують і прийдуть підтримати. Тому ми рішучі, ми нікого не боїмося, ми знаємо, що робити. Ми дійсно інакшого виходу, враховуючи заяви цих генералів добровольчих батальйонів, таких як Ярош, маємо зрозуміти, вони не будуть проти нас діяти тільки в тому випадку, коли вся Україна, яку вони довели до рабства, повстане. Повстання завжди воно було все українським. Починалося щось маленького. І от коли ми всі повстанемо, то ми не будемо йти маршем, так як тепер йшли, а колись і ми йшли по Києву і кричали: «Київ, вставай! Київ, вставай! Київ, вставай!» А Київ вже стільки разів дурили, що йому вже навіть, знаєте, це набридло, то «Київ, вставай!» Встануть люди, коли побачать, що є за ким, що такі самі, як вони, це все роблять. Саме головне, дуже вас прошу, поширюйте інформацію. Тепер у нас появилося більше часу, ми приїхали, ми вже не прив'язані до цього 14-го числа, ми вже відпочили, починаємо сильно працювати в групах, чекайте в групах, я відкрию ці групи для всіх, я напишу завтра повідомлення, я розумію, що я вже це говорив, але повірте, не все так просто, в нас теж є сім'ї, в нас є робота, і ми не можемо 24 години працювати, ну, без сну, без відпочинку, хоча майже так і працюємо. Добре, друзі, дякую, що поширюєте відео, що підтримуєте нас. Передаю привіт усім ташбаївцям. Дивіться, я запросив Рустама до спільного ефіру, так би мовити, якби покликав його. Я дуже вдячний йому, що він сказав, що він неправильно виразився, він не це мав на увазі, і тому я дуже спокійно провів цей ефір. Я читав майже всі ваші коментарі, я погоджуюся з тим всім, але дуже вас прошу, люди, не запрошуйте не нас приєднуватися до вас. Ми робимо з вами спільну справу. На даному етапі у нас, нехай паралельними курсами, все йде до доброго. Але не забувайте, що часу дуже мало, і якщо ми будемо просто-напросто використовувати його тільки, ну, для створення, от якщо ми будемо з вами, як говорив сьогодні Яков Осташ, більше знаходити спільної мови, я з Яковом теж познайомився перед стелою, і теж, кажу, був приємно вражений, бо думав, читав ті коментарі,
коли був наказ про його призначення, знаєте, і вони, ну, якось так влада діє, що вони говорять паскудство, і хочеш, не хочеш, а десь думаєш, а може правда. От я побачив Якова біля стели, як він поводився, і от чисто запитав у брата, не я йому, він мені сказав, мені цей хлопчина, каже, сподобався. Ну, може, мужчина, не знаю, чи він там сімейна людина, можливо, діти має. І це дуже добре. Сергій Кириченко. З Сергієм Кириченком теж перший раз побачилися на стелі. Дуже мене нервувало, що він позитивно ставиться до ще одного командира добровольчого батальйону Дмельниченка. Я вважаю цю людину негідною Сергійової похвали. Чому? Тому що він прийшов у Верховну Раду з одною політичною силою, потім звідти перейшов і залишився, знаєте, позафракційним, я би нічого не говорив, а пішов до Воля народу. Воля народу – це є люди, які створювалися під група чи група якась там в Верховній Раді. Вони голосують все, що потрібно Порошенкові. Наш депутат районний теж є членом цієї групи. Там одні покидьки, там є цей вічний Поплавський, вічний співак, що з дівчатами бігає. Хоч і засранці вони всі. І Мельниченко, думаю, нехай, якщо він нормальна людина, то нехай поводить себе теж гідно і у Верховній Раді, щоб цей. З Сергієм поспілкувався, теж приємно вражений, кажу, у нас така позиція, ми не захоплюємося людьми і тому саме і вам радимо. Не треба ніким зачаровуватися, легше буде мати з тою людиною справи, якщо вона не виправдає вашої довіри. Тому, українці, все тепер залежить в першу чергу, у другу, а мабуть і в третю від нас і з вами. Якщо зуміємо себе зорганізувати, не тільки не дамо себе обдурити на виборах, а не тільки приведемо нормальних людей до влади, а будемо впевнені, що вони будуть робити те, що зможе нам через 5-7 років думати про якісь там стратегічні якісь програми, думати про те, як там не наблизитися, а випередити Польщу. Я в це вірю, не вірив би, не робив би. Тому дякую ще раз, що вірите нам, підтримуєте. Буду закінчувати. Завтра почну відкривати групи, буду писати в групах поетапно, що треба зробити. Ну, що буду просити вас зробити сьогодні, що треба буде зробити завтра. Сьогодні, бачу, дивиться нас 763 чоловіки. Якщо вас нема у обласній групи, а ви хочете бути корисними, напишіть після цього, як я закінчу стрім, напишіть просто плюс, без нічого. Ще один плюс, і ми будемо, наші, ну, люди, які нам допомагають, які займаються цими справами, будуть знати, що вас треба додати в групу. Бо багато таких є людей, вибачайте, я ще не додав, бо дійсно були дуже зайняті. Тепер у нас часу буде більше. Ну, до виборів його небагато, але більше часу будемо приділяти саме цій роботі. Добре, дякую, що слухали. З Богом, щасливо, слава Україні!